Поехали, начинай. Я не тут, а я... Слава Богу, что дрелом его. Угу. Вот. Вот, давай, блядь! Вот хорошо. Дай сюда його. Що ж, розпочався у нас матч «Штурм Криля Донбасу», «Штурм нас господарі» номінальні. Криля Донбасу у нас гості. Криля Донбасу у нас грають в синій формі, вже вдалося на перших хвилинах Криля Донбасу забити в цьому матчі. «Штурм» у нас грає у біло-такої світло-зеленій формі. Розпочнемо зі складу команди «Штурм». 99-й номер Гнатенко Микола, 77-й Ілін Константин, 13-й Бондаренко Павло, 22-й Довгань Роман, 11-й Карпенко Микола, 4-й Недощак Ігор, 26-й Рибак Ігор, 14-й Рудий Андрій, капітан команди «Штурма», 3-й номер Савенчук Максим, 87-й Салтіков Антон, 6-й Селюк Іван, 2-й Титенко Іван, 5-й номер Ширков Богдан і голкіпер команди «Штурм» Тимощук Ігор номер 1. Криля Донбасу у нас сьогодні в такому складі. Бірлоус Богдан номер 9. Гриневич Олександр 7 номер. Дегтярюк Богдан капітан команди номер 10. Коваленко Іван 3 номер. Лавренко Дмитро 8 номер. Семенюк Дмитро 11 номер. Степаненко Руслан 21 номер. Степаненко Ярослав голкіпер команди номер 1 Криля Донбасу. І противень Ярослав номер 5, Юрчук Ігор номер 6 і Савін у нас номер 4. Що, «Штурм» намагається вже відігратися. Гнатенко віддавав пас там засильно. І вкидання для команди Криля Донбасу. Далі початок для Криля Донбасу. З першої ж атаки вдалося забити. І це їм дає більш впевненість. Помилка голкіпера ледь не призвела до моменту для взяття воріт. Поскользнувся там голкіпер. Від воріт будуть вибивати гравці Криля Донбасу. Не вдалося зараз прострелити цей пас. Ну,
Руди вибиває м'яч за межі поля. Не вибачаюсь, від воріт буде навіть м'яч введений в гру. Через лівий фланг розпочинає команда штурм, віддають пас на Рудого в центр. Капітан команди далі віддає на Ігнатенка. Ігнатенко назад віддає на Титенка. Титенко кидає вперед на Ільїна. Ільїну не дається навісати боротьбу. Гравці Донбасу виграють. І вперед йде Дігтярюк, йде лівим флангом, забігає. Вкидання в нас для гравців Криля Донбасу. Семенік віддає назад на партнера, знову отримує пас. І там чудово зараз в підкаті грає зараз Титенко. Семенік зразу хотів кидати. Наверное, нету. Тихо. Ну, слышно. Было бы слышно. Ну, я ж правильно поняла про вот этого самого громкого? Нема. Кутовий зараз буде для Криля Донбасу з правого флангу. Далеко вибиває голкіпер Криля Донбасу. Давай,
намагається зараз Криля Донбасу побільше тримати м'яч, контролювати, але втрачає при передачі помилка. Боротьба на центрі поля постійно. М'яч переходить то від одної команди, то до іншої. І зараз у нас в атаці Штурм. Пас центр на Салтикова. Чудово зараз відібрав гравець Криля Донбасу м'яч. Віддав назад на партнера. Закидання вперед туди, але там захисник команди Штурма вбиває м'яч вперед. Чудово закидані пас на Дощака, що Дощака обігрує і забиває. І 1-1 у нас в матчі рахунок. Порушення правил на центрі поля зараз. Попереджає арбітр гравця Штурма. Чудове закинання туди вперед, але поза грою знаходився у нас гравець. Саня. Ти не розумієш. Та зараз я кину. Порушне правило у нас від гравців Штурма, і це стандартна користь команди Криля Донбасу. Швиденько розіграли. Чудове закидання туди вперед, що не дається Гераскевичу дістати цей м'яч. Гриневичу, вибачаюсь, дістати цей м'яч. Поэтому им туда и давать не надо.
Рудий з м'ячем, віддає далі на партнера. Довгань знову отримує, віддає на Рудого. Гриневич чудово відібрав, і там голкіпер Крадомас, ой, вибачаюся, Штурма виходить на випередження. Починає атаку, ледь не помилився зараз у нас гравець Штурма, Гриневич ледь не відібрав. Чудове закидання вперед, і там вийшов на випередження голкіпер Крилля Донбасу. Чудово зараз прокидає Дігтярюк, але партнер знаходився поза грою. Це побачив головний арбітр матча і тому зупиняє гру у нас. Незрозумілий такий пас Рибака. Нікуди. Але м'яч знаходить гравця команди Штурма. Довгань віддає на Рудого. Рудий чудово зараз передачу і закидає вперед свого нападника, той переводить чудово на Ігнатенка. Ігнатенко вдається наздогнати цей м'яч, але знався кут. Ігнатенко підроблює собі, під себе підбирає. Там вже відразу два захисники проти Ігнатенка. Ігнатенко намагався вибороти цей м'яч поміж двох захисників, не вдається йому. Чудова зараз контратака від Крилля Донбасу. Шерстян чудово закидання. І Рудий зупиняє цю атаку, відразу відрізяє трьох гравців. Відрізає трьох гравців Крилля Донбасу. І тепер Штурм в атаці. Чудово нас гра від одних воріт. Івч буде, не вдається зараз завершити. Селюк не встигає на цей простріл. Але там на підборі гравець Штурма. Штурм перехоплює в центрі поля. Закидав. Гарно Ігнатенко прокидав собі на хід вперед.
віддає пас на Рибака. Рибак намагався повернути далі Ігнатенко, але не вдало. Ширков чудово корпус підставляє перед гравцем Крилля Донбасу. Вкидання у нас. Знову Ігнатенко бореться у нас в центрі поля проти гравців Крилля Донбасу. Вкидання у нас зараз для Крилля Донбасу гравців. М'яч голкіпера у нас штурмом після атаки Крилля Донбасу. Від гравця Крилля Донбасу м'яч залишає поле. Титенко буде вкидати м'яч за бокової. І вибиває зараз півзахисник команди Крилля Донбасу м'яч за межі поля. В даному епізоді це був Барлоу з Богданом. Арбітер робить зауваження, що Дитенку потрібно відійти трохи далі, робити вкидання. М'яч дістається до Ігнатенка, той скидає на партнера. Але там багато гравців у нас Крилля Донбасу, вони борються і знову Рибак чудово поборовся. М'яч удовгання, той віддає далі на партнера по лівому флангу. Повертається м'яч до довгання. Ширков з м'ячем, не утримує м'яч. Там чудово на випередження зіграв гравець Крилля Донбасу. Ігнатенко намагався скинути на Ільїна, і Ільїн небезпечно грав, високо підняв ногу, прямою йшов Ільїн, тому арбітр зупинив гру. Дігтярюк отримує пас в центрі поля, намагається розв'язати атаку, віддав на Гриневича, Гриневич віддав далі на Степаненка. Семенюк отримує пас, віддає на Гриневича. Гриневич назад віддав на партнера, знову повертається між Гриневича. Юрчук намагався відразу вперед, помиляється Юрчук і перехоплення від гравців штурма. Чудове закидання на Ігнатенка, але якби навіть і пройшов би цей пас, то Ігнатенко знаходиться в положенні поза грою, тому він не йшов далі на цей пас. Чудово зараз Берлова встановився в підкаті, не дав можливість партнерам опонентам вийти в атаку. Заблокував цей простріл від гравців штурма, але знову чудове закидання на Ігнатенка. Помилка голкіпера призводить до чого?
не влучає по воротах зараз на Салтиков. В такій простій ситуації потрібно було забивати, вже пусті ворота, порожні ворота, вибачаюся. Голкіпер помилився на виході, і Салтикову потрібно було забивати. Да, невдало зараз зіграв в попередньому епізоді Салтиков. Жалкувати буде ще за цим епізодом гравці Штурма. Вже можна було в першому таймі повести в рахунку. З порушенням правил зіграв зараз гравець Крилля Донбасу, поклав на газон Іліна. Вибачаюся, Карпенка. І Довгань буде розігрувати цей штрафний. Далеко вперед закидає, там нікого з партнерів немає. Лише розіграє Донбасу, але і Крилля Донбасу при виносі помиляються. Серія помилок у нас, серія втрат м'ячів. І порушення правил у нас зараз від гравців Штурма в центрі поля. Арбітр був поруч, чітко бачив цей епізод, тому зупиняє цю гру. Чудово, закидання вперед, там боротьба Ширкова проти захисників у нас Крилля Донбасу. Чудово, поки що у нас постійна боротьба йде на кожному метру поля в нас. Юрчук розганяє атаку, помиляється Юрчук і перехоплення від гравців Штурма в нас. І проти Салтикова було порушення правил. Навіс, у нас чудова скидка, і там тепер уже порушував правила Рибак у нападі. Арбітр бачив цей епізод, тому зупиняє гру. Боротьба у нас на карному майданчику зараз Крилля Донбасу, але виграють цю боротьбу у нас номінальні гості. Такий поки що динамічний приходить у матч. Від Рибака м'яч залишає поле. Поки
чудове закидання на Ширкова, а там ж захисник Криля Донбасу заважає йому пройти далі. Чудовий був пас, такий вперед. Нам Ширкову потрібно лише було зіграти на випередження, але не вдало. Висіде в кардий майданчик на дальню стійку і там вбиваються зараз гравці Криля Донбасу в цьому епізоді. Показували гравці Криля Донбасу, що було рука у гравців Штурма, але арбітр дав продовжити далі, оскільки перша рука була повністю прижата по корпусу і спеціальної гри рукою не було. Комбінують зараз в захисті гравці Криля Донбасу. У нас там Довгонь перехоплює цей пас. Кидання за бокової, Штурм помиляється при вкиданні, перехоплення від гравців Криля Донбасу і не вдається. Не вдається використати цей момент. Гриневич засильно віддав пас на Берлоуса. Потрібно було більш влучніше віддавати пас. Боротьба Юрчука там, з Салтиком. Тільки що м'яч у нас постійно знаходиться в повітрі. І зараз чудове викидання вперед на Гриневича. Не було офсайду. Гриневич йде вперед. Забарився Гриневич із динамікою. Навіть пас не вдалося йому віддати. Втратив таку нагоду Гриневич. По-перше, за швидкістю загальмував цю атаку своєї команди, а по-друге, навіть пасу не віддав чіткого. Вкидання в нас для гравців буде Криля Донбасу. Помилка у гравців Штурма приводить до того, що перехоплення від гравців Криля Донбасу. Чудове закидання на хід. Там на швидкісті вдається все ж таки гравцю Криля Донбасу підібрати цей м'яч. І при передачі помиляється, Шишков перехоплює. І розпочинається тепер швидка атака команди Штурма. Привіт на фланг сюди. Ой!
Дігтярюк йде назад, і це удар по воротах, але за сильно і за високо. Тим часом команди Криля Донбасу відбувається заміна, відразу подвійна заміна. Два гравці виходять на поле. Гриневич залишає поле. Гриневич. Все, можна в нас продовжувати гру. Заміна відбулися. Розіграли гравців у нас штурма. Помиляються при передачі на своїй штурма. Дігтярюк з м'ячем чудово закидає вперед на Берлоуса. І Берлоус порушує правила в атаці. Рудий намагався вибити вперед на партнерів, помиляється, але і гравці Криля Донбасу у нас помиляються в даному епізоді. Намагався перевести, зараз гравець штурма і помиляється, перехоплене в центрі поля, Дігтярюк з м'ячем, Дігтярюк також помиляється при передачі цього пасу. М'яч злетів у нього з ноги. І жорстке в нас порушення правил. Семенюк порушує проти Рибака у нас. Тим часом арбітр у нас гамовує капітана команди штурма. Штрафний на користь команди штурма. Рибак буде навішувати в карний майданчик. Там перший на м'ячі у нас Степаненко від команди Криля Донбасу. Юрчук. Порушення правил від гравців у нас Криля Донбасу і буде виконуватися штрафний у нас на користь команди штурма. А тим часом арбітр робить вже, напевно, останнє попередження капітану команди штурма за ці розмови, за сперечання. Навіс іде і там голкіпер вибиває м'яч перед собою. Від гравця штурма залишає поле і від воріт будуть вводити м'яч в гру гравці Криля Донбасу. Thank you.
Штрафний у нас на користь команди Штурма. Розіграли гравці команди Штурма. М'яч зараз в Довгані. Довгані дає пас в центр на Недощука. Недощук повертає назад. Ілін отримує пас, чітко переводить на Ширкова, але трішки забракло в нього влучності. Дуже швидко Ілін хотів перевести на пас на Ширкова і не вийшло. Вкидання в нас для гравців Криля Донбасу. Довгань у нас перший на м'ячі, віддав на Дещака, Селюк, сталився в підкаті, чудово проходить передача зараз на Кіцута. І не вдалося Кіцуті обіграти капітана команди Штурма зараз. Закривайте там, якщо полегли, то закривайте. Сигналізує Берлову, що було порушення правил проти нього, що клали його на газон. Але без уваги залишає цей епізод арбітр. Довгань віддає на Родогороду і повертає знову на Довгань. Довгань далеко вперед закидає на партнера. Тому не вдається зберегти м'яч. Вкидання для гравців у нас Криля Донбасу. Останні хвилини йдуть першого тайму. Рахунок матчі у нас нічийний, 1-1. Швидко вдалося забити на перших хвилинах матчу. На першій навіть хвилині матчу Криля Донбасу. І потім на 12-й хвилині відігралося у нас Штурм. Остання хвилина в матчі у нас іде, головний арбітр вже сигналізував про це. Тому кожна з команд намагається піти з перевагою на перерву. Криля Донбасу зараз на сватаці і порушення правил проти гравця Криля Донбасу від Ігнатенка. Удар навіть по воротах, але не влучив. І все, у нас перший тайм завершено. А хто забив? Ти його?
Розпочався у нас другий тайм матчу, у нас штурм до крилля Донбасу. У нас нічия після першого тайму 1-1. На першій же хвилині матчу вдалося відзначитися, відкрити рахунок команді крилля Донбасу. Дігтярюк Богдан, капітан команди, забив. А потім уже на 12-й хвилині, четвертий номер Недощак, зрівняв рахунок від штурму. Так і потім пройшло пів години в нас без забитих м'ячів, постійній боротьбі на кожному квадратному метру поля. Зараз на штурм в атаці і відбувається у нас крилля Донбасу. Ширков чудово скидує головою на Ігнатенка. Не вдався удар, там накладка навіть ледь не вийшла. Але все без травматизму обійшлося в нас в даному епізоді. Гра в нас повністю рівна проходить, кожна команда бореться в нас, пресингує, швидко переходять в атаку. Цікавий взагалі перший тайм у нас пройшов, та й матч. Розіграли голкіпер з захисником. І забиває у нас штурм. Чудово у нас розпочинає штурм другий тайм. На третій хвилині першого тайму забиває у нас Ширков Богдан. І чудово зараз грає в даному епізоді голкіпер, вибиває м'яч за межі поля на кутовий переводячи. Дуже жваво розпочали гравці штурма. Кутовий буде виконувати у нас Недощак. Навішує туди на 11 метрів, вийде в швидку атаку зараз крилля Донбасу.
Ігнатенко перша на підборі. Помиляється Дігтярюк. Зміщується центр. Чудово. Дігтярюк обіграв зараз Рудого. Знову м'яч у Дігтярюка. Чудово закидає. Який гарний вихід у Берлоуса. І поза грою знаходиться Берлоус. Положення поза грою знаходиться Берлоус. Чудовий перевід. Зараз помиляються захисники Криля Донбасу. І це призводить до рахунку в нас в матчі 3-1. Чудово зараз Савінчук використав епізод з тим, що захисники прогавили Криля Донбасу цей епізод. І розібрався з голкіпером. Забиває в кут воріт і збільшує свою перевагу Штурм у матчі. 3-1 на користь Штурму. Ще правила у нас у нападі Дігтярюк. М'яч у Рудого. Рудий розпочинає атаку Штурма. Від Коваленка м'яч залишає поле. І вкидання в нас на користь команди Штурма. Шишков намагався скинути на партнера, але помилився. Там боротьба Дігтярюка і Рудого. Дігтярюк виграє цю боротьбу, скидає на партнера. І втрачає м'яч Семенюк. Порушив правила Дігтярюк у боротьбі проти Шишкова. Арбітер бачив поруч, зупиняє цю гру. Намагався Берлоус закинути вперед. Невдало. Не прийшов цей пас на партнера. Перехоплює зараз в центрі поля м'яч Коваленко. Іде на партнера. Той назад на голкіпера. Оскільки насідає вже гравець Штурма. Довгонь віддає на Бондаренка. І від гравця Криля Донбасу м'яч залишає поле, і Бондаренко буде водити м'яч у гру. Не вдалося Берлоусу утримати цей пас, цей м'яч, і втрачає він в простій ситуації. Помиляється.
І м'яч буде введений в гру від гравців у нас штурму. Штурм розпочинає атаку на своїй половині поля. Чудово зараз закидання на партнера. Не дійшов пас до Савенчука, залишив поле і швиденько Кредомбасу ввели м'яч у гру з аута. Заміна в нас зараз у команді Кредомбасу. Семенюк залишає поле. Гриневич вийшов на поле. Втрачають м'яч Кредомбасу. Штурм швиденько вкинув м'яч, але також втратили. Кредомбасу розпочинають нас зі своєї половини поля від вратарського майданчика. Юрчук проходить, засильно віддавав пас, хотів закинути пас на хід, на Гриневича, але засильно, невдало. І м'яч від голкіпера команди штурма розпочинає свою атаку штурм. Селюк намагався на Ширкова, але все ж таки до Ширкова дійшов м'яч, який швиденько втратив. І контратака від Кредомбасу. І що, вдасться зараз? Нічого не вдалося Кредомбасу зробити в даному епізоді. Гриневич нав'язує боротьбу, але все ж таки Салтиков зберігає цей м'яч. Потім втрачає і Гриневич виходить в атаку. Чудово вирізає Гриневич на Вітерюка і Дєгтярюк вище воріт. Гарна нагода Вітерюка була і не вистачило влучності Дєгтярюку в такій звичайній ситуації. Чудово Гриневич вивів його таким врізаючим пасом на хід вперед Гриневича. Гриневичу було лише влучно пробити, під поперечку можна було пробити або просто перекинути голкіпера команди штурму. Втрачають нагоду зараз гравці Криля Донбасу для взяття воріт. І рахунок матчу у нас так і зберігається 3-1 на користь штурма. Рудий намагався віддати пас вперед, але там Недощак завадив. Дігтярюк, знову ж така контратака від гравців. Раніше показує, що було порушення правил. Раніше показує, що було порушення правил ще до штрафної. П'ятий номер буде виконувати штрафний. Збіг, удар по воротах, по підстійку.
стінку, і стінка підпригнула. Не потрібно так стояти взагалі в стінці. Порушення правила проти Гриневича. Рудий порушував правила в даному епізоді. Арбітер ставить штрафний в цьому епізоді. Нарощує темп для Донбасу. Відчувається вже тиск на ворота штурму. Все більше і більше епізодів. Вибачаюся, кутовий все ж таки для Донбасу. І там голкіпер перший на м'ячі. Впевнено виходить на вихід, на Ігнатенка віддає, Ігнатенко далі закидає вперед на партнера. Савинчук переводить на лівий фланг Василюка. Іван зміщився в центр і порушили правила проти Селюка. Заміна у нас команді для Донбасу. Заміна на Дігтярюку у нас залишив поле. Ширко виконує навіс, туди в карний майданчик, і перший на м'ячі голкіпер для Донбасу. Не вдалося зафіксувати. Відширкова м'яч залишає поле, вкидання для гравців для Донбасу, швиденько вводять м'яч в гру. М'яч залишається в них після вкидання і порушує правила зараз Недощак. В епізоді притримував свого опонента. Неподалік якраз стояв арбітр, бачив чітко цей епізод. Невдало 21 номер викинув штрафний, невдало підняв м'яч. Половину поля вибиває голкіпер команди штурма. Половину поля крилля Донбасу м'яч. Лік отримує м'яч від партнера. І кутовий заробляють в даному епізоді гравці у нас штурма. Кутовий з правого флангу у нас буде виконувати. Салтиков. Виносять гравці для Донбасу м'яч зі свого карного майданчика за межі поля і вкидання на половині поля для Донбасу для гравців штурма. Дещак залишає м'яч для Салтикова. Салтиков віддає на Дещака. Ще.
Ширков надовго не скидає. Довгань порушує правила зараз в звичайній ситуації. Тепер порушена правила від гравців Криля Донбасу у нападі. Рудий розіграв з Недощаком, Недощак віддав на Ширкова. Ширкову віддав на Карпенка. Карпенко втрачає м'яч зараз Карпенко. В атаці показує нас головний арбітр матчу. Порушили Криля Донбасу у нападі. Рудий віддає на Селюка. Селюк втрачає м'яч. В простій ситуації це гарна нагода для гравців Криля Донбасу. Не зрозуміло, що зараз зробив у нас Семенюк. Семенюк Дмитро взагалі не зрозуміло. Ні удар, ні поворотах, ні пас. Такий навіс в нікуди. Чудово зараз вихід у Селюка, але знаходиться поза грою зараз в даному епізоді Селюк з Карпенком. Тому офсайд чітко сигналізував арбітрів. Чудово, зараз закидання вперед на вихід у нас Коваленка. Коваленко забиває у нас в цьому матчі. І на 68-й хвилині нас матчу третій номер Коваленко забиває другий гол від Криля Донбасу. Цікаво вже в нас становиться в матчі. Криля Донбасу скорочує відрив. Відставання, скоріше всього, вибачаюсь, не відрив. Ігнатенко віддав на Селюка і порушив правила зараз проти Селюка. Зараз Семенюк Дмитро. Закінчувати потрібно вже з порушенням правил, робить зауваження головний арбітр. Довгань навішує в карний майданчик. І там нікого немає з партнерів, м'яч просто залишає поле. Чудово, Семенюк отримує. Забарився з пасом Семенюк, віддав на Гриневича, потрібно було вперед на Берлоуса. Берлоус помиляється Гриневич при передачі. І заміна в нас. Дігтярюк повертається на поле. Юрчук залишив поле.
знімають захисника, випускають півзахисника команда Криля Донбасу, підсилює свою атакуючу міць, хочуть забити в цьому матчі ще раз, хоча б зрівняти рахунок матчі. Захисник зараз надійно зіграв у команди Криля Донбасу, не дав можливість пройти штурму вперед. Гриневич отримує пас, розвертається, віддав назад на Берлоуса. Берлоус віддає, Дігтярюк отримує, прокидає собі на хід, і там Рудий не дає можливість Дігтярюку пройти віч-навіч з голкіпером. Василюк отримує пас, чудово віддає на партнера і... а Савинчук просто пробив прямо в руки голкіпу з далекої відстані. Гриневич назад на Берлоуса. Берлоус чудово повертає на Гриневича. Чудовий забіг від Гриневича з Рудим. І Рудий виграє цю боротьбу, вибиваючи м'яч за межі поля на кутовий. Не вдалося по швидкості Гриневичу виграти цей забіг. Чудово зараз зіграв гравець Криля Донбасу. Удар! І це гол з далекої відстані. Який чудовий гол забиває четвертий номер Криля Донбасу з далекої відстані під поперечку. Чудово вдалося зрівняти Криля Донбасу. Рахунок матчу з метрів 30 пробив. Чудово. Просто окраса цього матчу, цей гол, та й взагалі окраса сьогоднішнього ігрового дня. Чудовий гол забив четвертий номер Криля Донбасу з далекої відстані, місця 30, не менше, під посамисіньку поперечку, сильним ударом, навіть голкіпер не очікував цього. Ширков зіграв з порушенням правил проти Семенюка Дмитра. Гарне закидання вперед на Гриневича, Гриневич проти нього Рудий, Гриневич виграє цю боротьбу, зберігає поки що м'яч і заробляє Гриневич аут для своєї команди. Угу. Цікаво у нас стало в матчі, залишилося менше 20 хвилин грати в нас. Чи дізнаємося, чи вийде в цьому матчі все ж таки якийсь переможець. На газоні у нас гравець штурми, потрібна йому допомога. Лікар на поле визиває у нас головний арбітр.
Чудовим в попередньому моменті, у хвилин 5 назад, в попередньому ударі Анатолій Кецута, номер 4, забив гол здалеку на 30-х, десь метрів 30. І це дало шанс команді Криля Донбасу все ж таки, можливо, вийти переможцем в цьому матчі. Чудова у нас гра, чудовий перебіг подій. Спочатку на першій хвилині забиває у нас Криля Донбасу, потім на 12-й відіграється у нас штурм. З перших хвилин же ж другого тайму штурм виходить вперед, подвоює свою перевагу через декілька хвилин. І потім Криля Донбасу двічі влучає в ворота штурма. І тим самим зараз у нас рахунок 3-3 на табло. І є шанс в однієї іншої команди на перемогу. Інтрига в нас в матчі присутня до кінця, до останніх хвилин. Нагадуємо, останній матч нашого ігрового дня буде Патріот-Штурм у Дніпро. Відзначаємо, що це буде також цікавий, динамічний матч. Удар по воротах і це є гол. Чудовий гол Селюка з дальньої відстані, також за карного меж карного майданчика. І голкіпер був безсилий. На 78-й хвилині матчу у нас штурм виходить вперед. Цікаво. 5 голів у нас вже забито в другому таймі. Не вдалося Тістюрюку відразу віддати пас на партнера. І це провалилося. Знову Кецута відбирає м'яч. Селюк чудово собі відіграє, але там Дігтярюк підстраховує, і Селюк грає з порушенням права проти 10-го номера Криля Донбасу. Чудовий вихід, там голкіпер. Але як навіть вдалося гравцю штурма обіграти голкіпера, то там було положення поза грою, про що показував вже боковий арбітр. Дігтярюк отримує пас, центрі поля, зміщується в сторону, віддає на партнера. Перехоплення від гравців штурма в центру поля. І там порушував правила відверто другий номер, але м'яч залишається в гравців штурма. Атака продовжується штурма в нас. І вкидання для гравців штурма. Голкіпер вийшов. Селюк отримує м'яч і знову хотів подвоїти свій успіх. Дігтярюк чудово віддає пас на правий фланг, але забарився з виходом трохи з м'ячем. Віддав центр на Дігтярюка. Дігтярюк чудово віддає, але поза грою знаходиться Гриневич, тому навіть він не йшов вперед. Чудово зараз вийшов на випередження голкіпер команди Криля Донбасу.
І Кирило Маса у нас в атаці. Зараз Гриневич віддає пас в центр на Коваленка. Коваленко втрачає м'яч, але Дігтярюк перший на підборі, дає на Семенюка. Семенюк втрачає. Але перед цим порушують правила проти Семенюка, даривши його ззаду по ногах. Карпенко порушив правила. Тому штрафний у нас метрів 27 до воріту. Семенюк біля м'яча. Далеко пробуває, влучає в стінку. Помиляється і втрачають м'яч, але Кіцута надійно зіграв, майже двох гравців обіграв він штурма. І знову Семенюк втрачає м'яч в центрі поля і Ширков отримує пас від партнера, закидає вперед на Карпенка. Не проходить цей пас, перехоплення від гравців Криля Донбасу. Криля Донбасу чудово зміцнюється. Селюк з м'ячем, зберігає його для команди. Не проходить цей пас на партнера, там Берлоус відбирає і дає на Кіцуту. Чудове закидання вперед на Дігтярюка. Дігтярюк перший на м'ячі, чудово собі підкидає наперед. Чудово Дігтярюк зіграв і там на Семенюка. Семенюк на партнера і там аут на користь команди Криля Донбасу. Кидання швиденької. Дігтярюк підібрав м'яч під себе і порушив правила проти нього в епізоді захисник команди штурма. Перспективний штрафний біля карного майданчика, хоча і з кута майже поля, але небезпечно. Там можна навішати чітко на гравців. Навіть, можливо, і буде може пробивати з лівої ноги. На дальню стійку, і там Берлоус не вдається замкнути. І кутовий. Від воріт показує головний арбітр, оскільки від гравця Криля Донбасу м'яч залишає поле. Сингує вже Криля Донбасу на половині поля штурма. Довгань переводить на Селюка. Селюк втрачає м'яч. Зберігає м'яч гравець Криля Донбасу. Віддає назад на партнера. Той виносить м'яч, незрозуміло для кого. Там лише Ширко вже відпрацьовує в захисті. Ігнатенко скидає назад. М'яч доходить до Дігтярюка. Дігтярюк розпочає атаку на Гриневича. Гриневич зберігає м'яч. Віддає на партнера, перехоплення в центрі поля від гравця в нас штурма. Бондаренко чудово закинув на хід партнеру і відбиває на Карпенка. І відбивається зараз Криля Донбасу. М'яч залишає межі поля і вкидання для гравців штурма. Менше 5 хвилин у нас залишилося в грі дограти командам. Ігнатенко боротьба. І Ігнатенко виходить переможцем, підставивши корпус від гравця Криля Донбасу. М'яч залишає поле. Ширков кидає на Селюка.
Все-таки Даня чудово проходить на Ігнатенка, але не встигає першим на м'ячі. У нас голкіпер. Верлененко у нас поскользнувся, упав. Карпенко втрачає м'яч, м'яч за межами поля і буде вкидання для гравців Криля Донбасу. Чудово зараз відіграв Дягтярюк. Семенік закидає вперед на Дігтярюка. Дігтярюк. Не вдалося Дігтярюку поборотися за м'яч. Гра рукою сигналізує арбітр. Кицута біля м'яча, буде виконувати лівою ногою навіс. Не проходить цей навіс. А м'яч ще зберігається у гравців Криля Донбасу. Назад віддають до голкіпера. Голкіпер вперед на захисника, той далі. Але помиляється, виносить м'яч за межі поля. І це вкидання зараз для гравців порушуємо правила в атаці. Ігнатенко виграє цю боротьбу, але засильно собі скидає на хід Ігнатенко. І, напевно, у нас вже штурм вийде переможцем в цьому матчі, оскільки вже остання хвилина йде матчу у нас. Остання атака для гравців Криля Донбасу. Кицута відіграє на Семенюка Дмитра. Той чомусь віддає поперечну передачу, хоча потрібно було закидати. Криля Донбасу програють і потрібно їм лише закиданнями. Швиденько переходить ці половини поля. Дігтярюк намагався прострелити на Коваленка. Не пройшов цей пас. І штурм у нас зберігає м'яч для своєї команди. Помиляється штурм і цей нічия в нас в матчі на останній хвилині. Яка помилка від захисника штурма і Коваленко. На 90-й хвилині матчу забиває в нас четвертий гол від Криля Донбасу. І рахунок матчу на 4-4. Чудовий матч сьогодні ми побачили. Багато забитих м'ячів від обох команд. Постійна боротьба у нас.
Ігнатенко з м'ячем втрачає і порушення правил проти Гриневича. Небезпечно грав в даному епізоді гравець Штурма. Можна продовжити, показував нас головний арбітр матчу. Не проходить пас у нас від гравця Криля Донбасу. І все у нас, матч завершено. 4-4, нічия.